Вас вітати. Добрий день, друзі. Раді вас вітати, хто з нами, хто нас дивиться в прямому ефірі. Наші діалоги в часі продовжуються, спілкуємося далі. Зараз ми поговоримо з Олександром Сушком, виконавчим директором Міжнародного фонду відродження. Для початку ми включимо відео із березня 2014 року з Олександром, а потім ми продовжимо нашу бесіду. Що стосується наших відносин з Європейським Союзом, очевидно, що Рада, Європейська Рада, яка збереться в четвер-п'ятницю вже, на неї покладаються серйозні очікування. З одного боку, це подальші кроки щодо реагування на ті виклики, які буквально динамічними є і останні дні ситуацію змінюють. Європейська Рада, як відомо, це рівень, найвищий рівень глав держав і урядів, які зберуться для того, щоб, зокрема, обговорити і подальші санкції стосовно агресора Російської Федерації, і також дії стосовно України, інших країн Східної Європи. Для нас дуже важливо, що, ймовірно, в п'ятницю десь в обід буде поставлено підпис під майже вже легендарним документом, документом, який доля якого свого часу і породила цю кризу. Власне, ми пам'ятаємо драматичні події Вільнюського саміту Східного партнерства кінець листопада 2013 року, коли відмова поставити підпис під угодою про асоціацію фактично коштувала Україні стабільності, Віктору Януковичу політичного майбутнього. Ми так сподіваємося, що вже післязавтра буде поставлено цю, якщо не крапку, то принаймні кому у цьому процесі, і юридично ми завершимо цей драматичний цикл нашої історії, і з цього моменту ми отримаємо міцну основу для наших подальших кроків разом з Європою. Дякуємо. Олександр, я пропоную поговорити про Європейський Союз, адже це тоді було темою вашого виступу. Угоду про асоціацію ми підписали, вона вступила в дію, вона працює. Тим не менше, залишається багато, як то кажуть, інших викликів, пов'язані з її імплементацією, в зв'язку мобілізації підтримки країн Європейського Союзу, підтримки України. І які у вас рефлексії от в ретроспективі цих останніх 5 років з моменту Майдану? І, до речі, я хочу також, з нами сьогодні раніше був Євген Бистрицький, ми це згадували вже неодноразово також під час відкриття. Очевидно, що фонд відродження відіграв надзвичайно важливу роль в створенні українського кризового медіа-центру. Я також хотів би вам висловити свою подяку, тому що я пам'ятаю ті вечірню недільну зустріч, яка тоді була в офісі Валерія Чалова, там був пан Бистрицький, ми говорили про те, що треба щось розпочати, була велика команда, Іванка, Наталка, Гена. І тоді постало питання, де нам взяти от гроші на оренду приміщення в українському в готелі «Україна». І тоді фонд відродження сказав, так ми зараз за день, завтра будуть гроші на оренду, принаймні, того офісу, на оренду першого обладнання, яке було. І це був той, якраз то кажуть, seed capital, який був потрібен для того, щоб запустити і вже потім розгорнути подальшу роботу з іншими донорами. Так що вам за це вдячні, а зараз пропоную поговорити про Європейський Союз. Так, дуже дякую. Ну, насправді, ці 5 років проминули швидко, динамічно. Вони багато що змінили. От зараз, коли дивишся ці ролики, розумієш, наскільки ми реально далеко були від того, власне, того моменту, де ми зараз. І якщо тоді йшлося про підписання базового документу з Європейським Союзом, то сьогодні ми вже маємо і результати впровадження. Ми бачимо, наприклад, яким чином Євросоюз стрімко зріс як зовнішньоторговельний партнер за ці 5 років від 23-24% обсягу зовнішньої торгівлі до десь приблизно 42% зараз. Це дуже істотне зростання, і, власне, угода про асоціацію додала цьому. І експортерів, власне, нові статті експорту з'явилися в Україні в торгівлі з Євросоюзом. Але зрозуміло, що мені, як експерту з цих питань багаторічному, навряд чи можна бути повністю задоволеним процесом, тому що сама угода про асоціацію – це
з одного боку набір певних приписів, але з іншого боку це ті приписи, які не діють автоматично. Тобто якщо просто навіть ратифікувати угоду і більше нічого не робити, то вона дуже мало допоможе. Вона починає допомагати, коли постійно крок за кроком впроваджується та програма змін, яка закладена в неї. Тому що сама угода про асоціацію – це алгоритм змін, в якому порядку, в які терміни їх треба робити. І потім уже, власне, питання до органів держави, чи спроможні вони у зазначені терміни виконати ту роботу, яка передбачена угодою про асоціацію. І тут зрозуміло, що у нас є безліч, з одного боку ми констатуємо прогрес і бачимо певні результати, але в той же час бачимо, що ці результати могли би бути і значно більшими, і тоді би, можливо, і громадяни більш чітко відчували свій інтерес у продовженні цих процесів, тому що інакше ми маємо просто те, що не так багато вигод у громадян є від тих процесів, які ми вже маємо. Є безвізовий режим, яким, безумовно, для активної частини населення це дуже велика зміна, але ця частина населення, яка користується цим безвізовим в'їздом, вона не така вже й велика, це не 100% населення, тому, власне, дуже багато в суспільстві і скепсису, чи принесла європейська інтеграція ті поліпшення, які очікувалися. Так от, тут, безумовно, є ще куди рости. І насамперед, те, що нас непокоїть, це те, що ми дуже зосереджуємося на загальних декларативних речах. От, з одного боку, уже сама угода про асоціацію – це той рівень, коли ми вже полишили декларації. Ми підписались під абсолютно конкретний план змін. Натомість на рівні політичної символіки досі дуже важливі декларації. Таким чином ми от недавно змінили Конституцію для того, щоб зафіксувати там європейський, євроатлантичний курс. І, можливо, символічно це добре, але функціоналу це особливого не додає. І ми розуміємо, що це більше такий політичний ще один сигнал. Але якщо ми подивимося, що парламент протягом, з одного боку, парламент ухвалює ці зміни до Конституції, конституційною більшістю, а натомість от буквально на минулому тижні парламенту бракує голосів, причому серйозно бракує голосів, для ухвалення абсолютно необхідних в рамках цієї європейської інтеграції законів. Тобто парламент провалив закон, який створював можливості до приєднання України до європейської угоди ASSA, яка призначена для того, щоб полегшити доступ промислових товарів на ринок. Тобто там сертифікація, багато інших складових. Тобто ми самі не створюємо ті можливості, які можемо створити, хоча Європейський Союз далеко не для всіх країн зовнішніх відкриває можливість приєднатися до цього режиму. Тобто наші дипломати довго працювали над тим, щоб домогтися, що ми в рамках нашої асоціації також приєднуємося до цього режиму, імплементуємо певні норми і далі наші промисловці можуть без власне оцих сертифікаційних та інших бар'єрів вільно торгувати з Європою. Ні, нам не на це у нас голосів не вистачає. От. Потім у нас там Конституційний суд в трошки дивний спосіб скасовує там статтю Кримінального кодексу, яка дуже важлива для європейців. Свого часу дуже підкреслювали, що, наприклад, для сучасної Європи там кримінальне покарання за незаконне збагачення – це дуже важлива частина їхнього кримінальних стандартів. Скасували, тепер будемо викручуватися. Створили собі проблему на порожньому місці. Потім ми бачимо, що зараз, наприклад, от, дуже тривожить нас, як намагаються відкатати назад деякі здобутки в частині, власне, суто європейські наші здобутки в частині забезпечення гендерної рівності. Не хочуть ратифіковувати Стамбульську конвенцію по запобіганню домашньому насильству. І це дуже чутливі речі. Тобто для європейців ці речі, це небажання, ця інерція, вони
більш помітні, ніж наші зміни до Конституції. І тому вони, ну, багато хто вважає, що ми не в усьому є щирими. І це є проблема, яку ми маємо констатувати і якось таки не зупинятися на досягнутому. А от з точки зору імплементації угоди про асоціацію, де ви бачите, я знаю, що там в кожних, здається, півроку відбувається перегляд, як Україна рухається вперед. Де ви бачите найбільш проблемні точки? Ну, очевидно, ви зазначили зараз ті важливі законопроекти, які минулого тижня не були прийняті. Це, звичайно, великий сором. Сподіваюся, що це скоро можна буде виправити. Але ще по яким розділам? Де в нас є значний прогрес, де в нас фактично нічого не відбувається? Як би ви з боку це проаналізували? Ну, нещодавно наш фонд відродження оприлюднив експертний звіт про стан впровадження угоди про асоціацію. Там проаналізовано стан впровадження угоди по 14 різних секторах економіки регуляторних, і очевидно, що ми бачимо дуже нерівномірні результати. Десь є більший прогрес, десь є менший прогрес. Як правило, менший прогрес є там, де або присутні потужні лобістські інтереси всередині країни, які зацікавлені в тому, щоб ситуація залишалась такою, як є. Або це певні дуже дорогі реформи, які вимагають істотних вкладень. Ну, наприклад, екологічні стандарти Європейського Союзу, вони дійсно дорого коштують. І саме тому угода передбачає досить тривалі перехідні періоди для того, щоб ці стандарти були впроваджені. Бо у нас, власне, маса промислових підприємств не відповідають засадничим екологічним стандартам Європейського Союзу. І тут ще роботи багато. Але в деяких сферах є просто лобіювання, намагання зберегти собі преференції. І ми бачимо, наприклад, в сфері експортного контролю і металургії. Знову ж, завдяки лобістським зусиллям впроваджується вивізне мито, чи підвищується вивізне мито на металобрухт, насправді. Начебто проста річ, да? Нічого такого високотехнологічного. А за цим стоять просто чиїсь інтереси чиєїсь кишені. Нам розповідають, що це загальнонаціональний інтерес виробника. Ні, це просто інтереси чиєїсь кишені. І здолати це не так просто, бо, скажімо, іншого інтересу він не настільки організований. Да? Тобто ті би, хто сказали, що що треба угоди виконувати. Якщо ми підписали під тим, що ми не робимо цього, то це не треба робити, бо інакше довіра до вас буде отам. От, і це приклад. Транспортна галузь у нас дуже там невисокий рівень імплементації. Дуже багато у нас тут не все є суто провиною української сторони. Там по спільному авіаційному, наприклад, простору у нас є більша вина на стороні Європейського Союзу, бо Британія з Іспанією не можуть домовитися. От, але по більшості інших питань там все-таки більше вини за українською стороною. Друзі, до речі, у нас тут відкритий діалог. Якщо у вас є якісь питання до Олександра, будь ласка, піднімайте руку. Я бачу одне перше питання. Андрію, будь ласка. У мене, напевно, був би з десяток питань, але хоча б основне, тобто почнемо з такого майбутнього. А в яку Європу ми збираємося інтегруватися, бо угода – це наш вчорашній день, ми її там поновлюємо, необхідно там якісь процедури все-таки вдосконалити, щоб у нас імплементуються деякі процедури, які в Євросоюзі вже прийняті, а в угоді не передбачені. Але в яку Європу ми інтегруємося, в вашій перспективі, коли ми зможемо інтегруватися, які кроки ми повинні робити від сьогодні, щоб ми колись прийшли в ту Європу, про яку ми щось там маримо, чи все-таки ми бачимо, куди ми йдемо? Дякую. Дякую. Угода є достатньо динамічною. Вона сама в собі передбачає механізм оновлення. Деякі механізми оновлення працюють в автоматичному режимі навіть. Тобто, якщо, наприклад, на момент укладання угоди існувала певна регуляція європейська в певній сфері, але потім вона втратила чинність і на її місце існує вже нова регуляція, то ми вже імплементуємо ту нову, нинішню регуляцію, ми вже не зобов'язані імплементовувати ту, яка була в 2013 році. Тобто, деякі ці механізми працюють автоматично. В деяких випадках, там, де є посилання на конкретні документи, то працює механізм оновлення, внесення змін і доповнень. Після 5 років ми отримали таке право, і цей механізм запускається. Тобто, наприклад, якщо йдеться там про
в додатках йде перелік документів, які треба Україні адаптувати, то зараз в ці додатки вносяться зміни, і відповідно ми вже імплементуємо ті версії європейських, загальноєвропейських норм, які діють на сьогодні, а не ті, що були колись. Тому, в принципі, угода, оскільки ну це ж не перша угода такого типу в Європі, вони передбачають оцей динамічний процес узгодження, тобто це не мертва угода, яка зависла в ситуації 13-го року. Хоча я згоден, і тут експерти теж дискутують ці питання, що все ж таки, можливо, ну, тут не можна було все передбачити. Не можна було все передбачити. На сьогоднішній день, ну, скажімо, йде, це вже предмет експертної дискусії, що саме треба змінювати. Можливо, щось там дійсно потребуватиме більш суттєвих змін. І ну, це переговорне. Найважливіше те, що дуже багато змін можна робити навіть не ну, тобто без всякої там перератифікації, щоб ми не думали, що це аж таке складне. Угодою встановлено дію органів асоціації. Це Рада асоціації, найвищий орган, комітети асоціації. Так от, Рада асоціації уповноважена фактично модернізувати угоду. Тобто рішеннями Ради асоціації можна дуже серйозно вносити зміни в існуючий режим європейської інтеграції України там, де це потрібно. Тобто цей механізм застосовувався неодноразово іншими країнами, які мають подібні угоди про асоціацію. І тому, власне, українська сторона повинна розуміти, що у нас теж є цей ну, ця можливість тоді, коли ми чітко обидві сторони бачать, що щось там застаріло. Якщо ж говорити концептуально про те, в яку Європу інтегрується Україна, то я розумію сенс цього питання, що чи не запізніли ми у постановці своїх цілей і задач, чи ми намагаємося ми там інтегруватися в щось минуле. Справа в тому, що насправді угода про асоціацію значною мірою встановлює режим доступу до ринків не тільки європейських. В дуже багатьох аспектах ми інтегруємо, тобто полегшуючи, відкриваючи собі доступ до європейського ринку за допомогою цієї угоди, ми відкриваємо для себе і інші ринки, багато інших ринків, тому що ну, уніфікація працює в світі. І дуже часто відповідність європейським стандартам є також допуском і до інших ринків світу, не тільки до, власне, європейському. Тому це корисно само по собі, воно працює і воно виправдано. Принаймні, якщо зараз, наприклад, в Європі популярні розмови, ну, особливо в контексті Брекзиту, про те, що а чи виправдані всі складові, чи не занадто далеко пішла Європа от в цій тісній інтеграції, то хто знає, можливо, якраз наша модель такої ну, дещо обмеженої інтеграції буде прийнятна. Можливо, якраз вона є більш відповідною нинішньому часу, коли країни все-таки більш обережно ставляться до передачі суверенітету на національний рівень. Можливо, я навіть в Британії мав такі розмови, що місцеві експерти кажуть, що можливо, от та модель, яку має Україна з Євросоюзом, вона в кінцевому підсумку Британія прийде до чогось подібного, тому що вони не хочуть втрачати всі вигоди від інтеграції, але вони не є, ну, тепер не будуть членами Європейського Союзу. Тому, хто знає, можливо, це якраз, да, ця модель, вона не дає повного членства в Євросоюзі, але вона дуже багато дає вигід від інтеграції у внутрішній ринок. Тому, в принципі, тут є, це не модель минулого точно. Я, до речі, хочу пригадати один приклад. Коли я сам з маленького містечка, Волочиськ, Хмельницька область, у мене є товариш, який виробляє трали для транзиту негабаритних грузів. Переважно це сільськогосподарська техніка, яка використовується для переважно було для імпорту техніки з Європи. І ось після нашої того, як угода про асоціацію вступила в силу, він помітив, що багато європейських партнерів в Польщі зацікавилися його цими тралами як такими. І це спонукало його подальше вивчити можливість не просто використання цих тралів там, а продажу і вихід з цими тралами на європейський ринок. Ну, це, скажімо, такий success story.
Пізніше він зареєстрував фірму в Польщі, ви отримали всю сертифікацію необхідну, а відповідна сертифікація Польщі – це була сертифікація Європейського Союзу, і зараз активно експортують ці трали, які вони спеціально виробляють у Волочиську, на європейський ринок. І фактично, якби не було цієї угоди, йому б це не можна, ну, раніше це було б набагато дорожче, і це було б, мабуть, можливо, навіть неможливо чи невиправдано з точки зору економіки. І це от коли я придумую про якісь такі конкретні приклади, ці приклади вони надихають, тому що я бачу реально малий та середній бізнес, який почав використовувати угоду про асоціацію. Звичайно ж, є дуже багато питань, пов'язаних із, як ти кажеш, просвітницькою роботою. Да? Мені от цікаво в цьому контексті задати вам питання, що робиться в нас з точки зору просування. Я розумію, що і Фонд відродження долучений, і держава долучена, і представництво Європейської комісії долучена. Що відбувається з точки зору просвітництва більш такого загального на на загальне населення, плюс конкретно на бізнес? Яким чином ми комунікуємо ці всі переваги угоди про асоціацію? Чи достатньо, чи ні? Чи є це розуміння? Тому що питання Європейського Союзу, воно дуже складне. І воно, чесно кажучи, навіть мешканці самого Європейського Союзу більшості своїх не розуміють того, що таке Європейський Союз. Ну, на загал. Тобто, ми, якщо не брати до уваги тих чиновників в Брюсселі, так? Ну, от, які у вас думки з цього приводу? Ну, я б виділив принаймні три основних рівня інформаційної роботи. Так? Це рівень держави, де необхідно дійсно підтримувати, ну, принаймні, належний рівень компетенції тих, хто залучається до державного управління. І тут багато було зроблено для того, щоб в кожному міністерстві був відповідний департамент, був заступник міністра, який відповідає за європейські питання, і щоб з'явилася певна критична маса людей, які розбираються. Тобто це не в фахових міністерствах, не в Міністерстві закордонних справ, да, а в усіх галузевих міністерствах. Це було дуже важко, тому що насправді 5 років тому, ну, рівень компетенції галузевих міністерств про європейську політику у відповідній сфері був на неймовірно низькому рівні. Зараз це ще далеко не ідеал, але воно значно краще. Другий рівень – це інформування тих, хто має, ну, можливо, власний інтерес. Насамперед йдеться про бізнес. Бізнес, який, знову ж таки, бізнес не отримує автоматичних вигід від асоціації з Євросоюзом. Це лише інструмент, яким ви можете скористатися, а можете не скористатися. Але скористатися ви можете в тому випадку, якщо знаєте, як це працює. І тут, безумовно, є, по-перше, сам бізнес, зрозумівши суть цих речей, інвестує у те, щоб наймати відповідних фахівців, щоб готувати своїх фахівців, щоб вивчати ринки, працювати з зарубіжними ринками, насамперед європейськими, шукати там правильних контрагентів, ну і модернізовувати свій власний бізнес. Бо там, де йдеться про виробництво, там дуже велику роль грає дотримання стандартів виробничих. Тому що асоціація і зона вільної торгівлі з Євросоюзом – це не просто обнулення митних тарифів, це доступ до достатньо зарегульованого ринку. Що значить зарегульованого? Кожен товар має певний стандарт, якому треба відповідати. І відповідати це часто не є просто. Причому відповідати не тільки товар в кінцевій його формі, але і процес виготовлення цього товару повинен відповідати певним стандартам. А це значить, що, наприклад, якщо там тваринницька компанія чи, ну, сільськогосподарська хоче має отримати доступ до європейського ринку, то вона, безумовно, має пройти відповідну сертифікацію, що виробництво на ній відповідає там санітарним, фітосанітарним умовам, які відповідають європейським стандартам. І тільки тоді вона може скористатися відповідним режимом торгівлі. Тому, наприклад, у нас такий цікавий, можливо, не парадокс, просто факт. Наприклад, українська індустрія виробництва курятини вже дуже міцно інтегрована в глобальний ринок. Європейський і глобальний. Чому? Тому що крупні виробники вже адаптували у себе всі ті необхідні норми і санітарні стандарти для крупнотоварного виробництва курятини. Чого не можна сказати про виробників свинини, наприклад? Скільки у нас курятини продається
в Євросоюзі? Ну, досить багато. А скільки свинини? Нуль. Чому? Тому що українські виробництва великі цього, власне, свинини, вони не пройшли поки що відповідну сертифікацію. Ну, це в процесі. Тобто там дійсно високі, особливо до тваринництва, санітарні вимоги дуже високі. Це приклад. І, власне, що робиться? Очевидно, що сам бізнес зацікавлений в тому, він вивчає ці правила і адаптує. Чи є в цьому допомога? Досить багато. Тобто, власне, і ми брали участь, і, ну, очевидно, що тут наші можливості якраз обмежені, бо це інтерес самого бізнесу, але в той же час є чимало джерел, де бізнес може почерпнути інформацію про те, що треба робити для виходу. Я неодноразово особисто брав участь у таких пересувних тренінгах, коли ми їздили по регіонах України, розповідаючи місцевим представникам місцевого бізнесу, що їм насамперед треба знати для того, щоб успішно виходити на європейські ринки в різних сферах. Є фахівці, і вони достатньо затребувані. І ну, тут би в цій сфері я б ще додав сюди освіту, тому що це дуже великий фактор, який змушує людей шукати можливостей отримати якісну освіту в Європі. Це зараз достатньо трендово. І нарешті третій рівень – це загальний. От ми кажемо, що треба, щоб люди загалом знали, що таке насправді от, власне, Європа, європейська інтеграція. Це і шкільна освіта, це і доступність інформації в мережі інтернет. Я не можу сказати, що тут якась у нас істотна відбувся істотний прорив. Тобто, насправді, обізнаність тут залишається невисокою. Дуже багато міфології з цим пов'язано. Але, ну, тут Україна не є унікальна. Тобто, тут є той фактор, що оці процеси інтеграції, вони достатньо складні для того, щоб можна було легко продавати її. Тобто тут це вже, власне, і той скепсис, який є всередині Євросоюзу щодо самого Євросоюзу, він зумовлений інколи нездатністю політиків правильно продати своєму суспільству ті вигоди, до яких вони вже звикли. Вони просто автоматично сприймають ті вигоди, в яких вони живуть завдяки Євросоюзу, але вже не усвідомлюють, що це завдяки Євросоюзу, а не завдяки чомусь іншому. І це є проблемою навіть і в старих країнах ЄС. Олександре, дякую. На завершення одне запитання, я бачу останнє від Романа. Роман, будь ласка. Про готовність, в тому числі, держави до не тільки позитивів, але й до ризиків, які є в угоді. Наприклад, історія про відміну державних дотацій і державних дотацій будь-якому бізнесу. Ми не можемо тепер, згідно законодавства, допомагати будь-якому бізнесу. А це означає, ми не зможемо допомагати шахтам, які отримують регулярно дотації фактичні з бюджету на зарплату шахтарям. Невідомо, що буде з курятиною, яка дуже добре продається в ЄС, але теж отримує дотації. Відповідно, рівні правила також означають і відповідальність з боку держави так само. Чи готові до цього? Ну, дивіться. Ну, по-перше, сам Євросоюз є економікою субсидій. Тобто те, яким чином субсидіюється в Європейському Союзі те ж саме сільське господарство, то ніде в світі нема такої кількості різноманітних субсидій. Тому навряд чи ми можемо вважати, що угода... А угода про асоціацію, ну, скажімо, не вимагає в Україні бути святішими за ту іншу сторону. Просто те, в який спосіб в Україні традиційно здійснюється підтримка вітчизняного виробника – це вимагає переосмислення. Тобто треба просто заміняти ті механізми прямого дотування, які дійсно не відповідають нинішній європейській практиці, на механізми більш гнучких субсидій. Тут я, на жаль, не є вузьким спеціалістом, не є економістом, не можу розповісти вам ці деталі, але існує певний набір цілком припустимих форм підтримки тих чи інших галузей, в тому числі і сільського господарства, і промисловості. Але знову ж таки, тобто тут, якщо виникає ситуація, що раптом ми
в процесі імплементації побачили, що десь є момент, який встановлює нерівні правила, то це якраз от є 100% привід до того, щоб піднімати ці питання на рівні Ради Асоціації. Рада Асоціації є той механізм двосторонній, який вповноважений розглядати і усувати такі речі там, де вони знайдені. Особливо, якщо щось могло бути непередбачено заздалегідь. Тобто, в принципі, гнучкість є достатньою для того, щоб такі, принаймні очевидні речі усувати. Але тут слід визнати, що дуже багато є речей неочевидних, спірних. І тут уже питання дипломатії. Чи доведемо ми, що та чи інша регуляція потребує зміни, чи ні? Я думаю, що тут є речі, де треба включатися, в тому числі і самим виробникам, самим, тому що в Євросоюзі дуже сильна традиція участі бізнесу у формуванні державних політик. У нас довгий час було, досить така топорна тактика лобіювання, коли просто формували під себе преференційні режими, які створювали там пільги і все. От. А натомість треба освоювати інші технології і на рівних говорити з тими асоціаціями, які є, наприклад, якщо йдеться про бізнес-асоціації з боку Європейського Союзу. Олександр, я дуже вам дякую за таку жваву розмову. Я навіть не сподівався, що вона з такою енергетикою вийде. Я дуже вам вдячні. Вдячні за підтримку, як то кажуть, Українського кризового медіа-центру, за вклад Фонду відродження у утримання без візу, тому що дійсно ви про це згадали. Ну, це, мабуть, найбільше, що всі ми відчуваємо кожен раз, коли пересікаємо кордон з шенгенськими країнами, що нам вже не треба стояти кожен раз в черзі за візами і давати таку стопку документів. Ми туди в'їжджаємо, і це супер. Так що я сподіваюся, можливо, також громадянське суспільство могло би докластися до пожвавлення цього безвізового режиму, чи, можливо, полегшення отримання віз до Британії. Тобто, це також міг би бути наступним проєктом, до чого можна було долучитися. А так, наразі дякую вам за бесіду, дякую, що до нас прийшли. Дякую. Дякую і успіхів.